Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Зараз ми говоримо про те, як у Дніпрі функціонують гуманітарні штаби міста та як переселенцям отримати допомогу. Тож сьогодні в наших гостях Максим Свисенко, керівник всеукраїнського проєкту «Співдія Шелтер», та Ірма Нініашвілі, керівниця «Співдія Хаб» у Дніпрі. Вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас. Пане Максим, почнемо з вас. Давайте трохи розкажемо глядачам про програму взагалі, так, «Співдія». Дуже дякуємо за запрошення. Хотіли б зазначити, що «Співдія» – це наразі найбільша в Україні волонтерська P2P-платформа. Тобто допомога надається від людини людині. Вона ініційована координаційним штабом з гуманітарних соціальних питань Офісу Президента України. І ми об'єднуємо державні та приватні ініціативи для гуманітарної допомоги цивільному населенню, яке постраждало внаслідок війни Росії проти України. А ця програма всеукраїнська, масштабна, глобальна. Так. Розкажіть, будь ласка, які існують наразі проблеми щодо надання гуманітарної допомоги цивільному населенню саме? Ну, мабуть, найкращою відповіддю на ваше питання буде якраз наведення статистики запитів щодо гуманітарної допомоги та статистики запропонованої гуманітарної допомоги. За 6 місяців нашої діяльності ми надали допомогу більш ніж 200 тисячам українцям. Водночас, за весь цей час, ми отримали більш ніж 400 тисяч запитів з проханням про допомогу. Кожен запит – це в середньому 3 особи. Тобто ми можемо констатувати, що до нашої організації за 6 місяців діяльності звернулося 1 200 000 українців з проханням про допомогу. Ми приймаємо запити як безпосередньо на наших хабах, які представлені у всіх обласних центрах України, а також через гарячу урядову лінію 1545. І, зокрема, у нас є можливість подати заявку на отримання допомоги та пропозицію надання допомоги через наш офіційний сайт «Співдія». І можемо сказати, що у мене є конкретна цифра, ось станом на сьогоднішній ранок, ми отримали лише 5469 пропозицій щодо допомоги. Тобто, якщо так сумувати, то на 220 потребуючих приходиться лише один жертводавець, коли ми говоримо про допомогу людина людині. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну була ситуація краще, було більше тих, хто хоче допомогти? Насправді, ми статистики такої не підводили офіційно, водночас, да, от цих конкретних цифр немає, ну, я, знаєте, з юридичної точки зору говорю, але ось за власним відчуттям, так, на жаль, за 6 місяців широкомасштабної збройної агресії Росії проти України, дійсно, населення за об'єктивних причин вже не може приймати таку активну діяльність у волонтерських та благодійних активностях. Власне, як це вже так питання до вас, пані Ірмо, як функціонують гуманітарні штаби Дніпра та як можливо отримати допомогу внутрішньо переміщеним особам? Вони функціонують майже там, да, з березня місяця, як вони почали. У нас є платформа, яка розроблена людьми, і переміщена особа повинна туди звернутися, заповнити всі свої дані, і потім її вже зателефонують, і вона прийде, отримує допомогу вже у тому місці, де вона знаходиться. Ну, там, у Дніпрі, значить, у Дніпрі, там, де вона подавала, і вона може там і у Києві її отримати, і де завгодно, у містах, де є «Співдія». Тому це тільки електронна заявка, і вона отримує допомогу. Але є, звісно, з тим, що да, наше місто є таким самим великим, яке приймає більшу частину людей, які переїжджають зі Сходу. Тому, звісно, є там невеличкі черги, але ну, все це робиться, все це опрацьовується та допомагається людям. От, зокрема, щодо безкоштовного прихистку саме для проживання, так, внутрішньо переміщених осіб. Як з цим справа у Дніпрі? І не потім ви продовжите, що то як взагалі в Україні. Давайте краще так буде.
Так, да, давайте, будь ласка. Ми допомагаємо шелтерам, там звідти ми з Максимом, скоріш, і познайомились ближче, бо він є, у нього є свої шелтери, наскільки я пам'ятаю до цього. І, ну, якось так нас зв'язала вся ця подія, тому він звернувся до нас за допомогою, ми там звертаємося до нього, тому коли ми мали ресурси, маємо його, звісно, ми допомагаємо шелтерами, людям, які там розташовують. Але більш про розташування, думаю, це питання так, більш до Максима. Максим, давайте. Так, дійсно, одним з напрямків діяльності взагалі платформи «Співдія» є якраз напрямок «Співдія Шелтер». «Співдія Шелтер» – це місце, де тимчасово проживають внутрішні переміщення особи, абсолютно безкоштовно. Звичайно, що вони там проживають, тому що були вимушені покинути власні домівки внаслідок війни. Ми забезпечуємо необхідними ресурсами, а також сервісами, про це я розповім згодом, прихистки, які ініційовані, скажімо так, приватними особами, тобто це приватна ініціатива. Знову таки, це про нашу філософію, допомога від людини людині, де проживають від 10 до в середньому 100 осіб. Наша програма представлена у 7 регіонах України. Це Львівська, Волинська, Черкаська області, де головним стейкхолдером нашої програми, головним партнером є ПРООН в Україні, а також у Дніпропетровській, Запорізькій, Івано-Франківській та Одеській областях. Загалом, можна сказати, що станом на сьогодні ми систематично із дня в день надаємо допомогу 65 прихисткам на території, як я сказав, вже всієї України, і яких станом, ось мені теж сьогодні зранку прислали актуальну статистику, станом якраз на ранок 8 вересня на всіх наших цих шелтерах облаштовано більш ніж 3 тисячі спальних місць для безкоштовного розміщення внутрішньо переміщених осіб. На наших прихистках люди безкоштовно проживають, отримують продукти харчування, засоби особистої гігієни, необхідний одяг і за потреби медикаменти. Водночас, окрім надання такої от гуманітарної підтримки у вигляді продовольчих, гігієнічних товарів, «Співдія» забезпечує внутрішньопереміщених осіб, які проживають на шелтерах, широким спектром послуг «Співдія». Це надання безкоштовної психологічної та юридичної підтримки. Це залучення дітей до заходів «Співдія діти». Це освітні, розважальні, такі формаційні заходи. Окрім цього, залучення безпосередньо внутрішньопереміщених осіб, дорослих, до заходів наших «Співдія» хабів у регіонах, а також громади, де вони безпосередньо проживають. Окрім цього, у нас є і підтримка малого підприємництва, яке розпочато та ведеться внутрішньопереміщеними особами. У нас через наш сайт можна подати заявку на проста абсолютна форма, доступна кожному, для отримання гранту, безповоротного гранту на розвиток малого підприємництва. Гранти в розмірі 2000 євро. Тому заохочую всіх перейти за посиланням на наш офіційний портал та спробувати подати заявку. Є високі шанси на позитивний її розгляд, якщо дійсно є потреба і бізнес є соціально орієнтованим та корисним державі. Також можна сказати, що наразі ми маємо понад 90 заявок з усієї, знову таки, України від шелтерів, де проживають внутрішньо переміщені особи, на доєднання до нашої програми, на отримання допомоги, на, скажімо так, інтегрування в нашу от екосистему співдії. Регіональні шелтер-менеджери ці заявки відповідно до регламенту опрацьовують щодня, відвідують шелтери, спілкуються з людьми, і якщо шелтер відповідає формальним вимогам, які до нього ставляться, це, як я сказав, приватна ініціатива, перш за все, шелтер доєднується до, скажімо так, когорти шелтерів «Співдія» і починають отримувати допомогу через нас від великих міжнародних організацій, це, зокрема, як я вже зазначив, програми розвитку ООН в Україні, УВКБ, ООН та інші.
так розумію, що Дніпро та взагалі Дніпропетровщина наразі саме те місто, де так найбільше шелтерів, найбільше допомоги, найбільше потрібно от потужності. Щодо кількості шелтерів, то станом на знову таки сьогоднішній ранок, я сьогодні зранку зайшов і всі ці дані звірив. У нас на території Дніпропетровської області вже верифіковано, тобто доєднано нашої програми та підтримується 12 прихистків для внутрішньо переміщених осіб, на яких проживають більше 1000 осіб. Та ми маємо ще 10 актуальних заявок, які найближчим часом будуть опрацьовані, та шелтери будуть також доєднані до програми та отримують необхідну допомогу. Водночас можна сказати так, за статистикою, що великими, скажімо так, хабами, окрім Дніпра, є, звичайно, Львів та Одеса. В цих регіонах також дуже велика кількість великих прихистків, на яких проживає така істотна кількість внутрішньо переміщених осіб. Водночас, про, скажімо так, найбільш актуальний стан речей у місті Дніпро і з вирішенням гуманітарних питань, і з вирішенням безпосередньо проблем внутрішньо переміщених осіб, краще, мабуть, вас ознайомить Ірма. Так, будь ласка, вам слово. Так, ще на... Це ми дійсно є самий великий по розмірам хаб в Україні, і який допомагає гуманітарно. Але я б хотіла зазначити, що якщо в шелтерах дійсно більш приватні особи допомагають, то нам, звісно, дуже великий ресурс надає міська рада. І так, ми є молодь і працюємо з молоддю, то також департамент молодіжної політики. Ну, це колосальний ресурс. І я можу сказати, що якщо б не було молоді до цього, не було би команди, яка є і була до війни, то я не думаю, що в мене було б стільки потужності зробити такий хаб, таку кількість обороту людей, яким ми допомагали. Бо це молодь є рушійною такою силою, тому, звісно, завдяки цьому ми такими і є. Але, звісно, що у Дніпрі... Це дуже велика кількість людей зі статусом ВПО, і тому і в Дніпрі є така кількість шелтерів, бо я бачу навантаженість і у Максима, і у людей, які займаються від нашого хабу цим. Це дуже складно, але так як ми є всі такі єдині, знаєте, і всі об'єднались, тому рушаємо разом до перемоги. Пані Ірма, розкажіть, будь ласка, які на сьогодні є наявні проблеми у шелтерах, де розміщені внутрішньо переміщені особи, і як, власне, дніпрянам та мешканцям області допомогти шелтерам або адресно певній людині? Я не можу сказати, щоб вони адресно допомагали, але це через наш хаб це можна зробити. Дивіться, наразі йдуть там похолодання на вулиці, да, і люди, які виїжджали зі свого селища та міста, вони не мають там, починаючи від одягу, закінчуючи ковдрами. Тобто, це дуже важкий такий період, іде, якому людям потрібна допомога. І, звісно, якщо хтось хоче допомогти, вони завжди можуть прийти до нас там, лишити те, що вони хочуть лишити, да, або якось передати. І ми обов'язково, тобто у нас завжди контакт з Максимом, ми це передамо і таким чином будемо допомагати. Але я думаю, що є такі дуже проблеми, які настануть, це опалюючий сезон. Це, і я не знаю, як це будемо робити, як ми будемо з цим боротися, але ж ви розумієте, коли, я знаю, що є такі прихистки, де навіть у людей немає там кроваті, у них є тільки матрас. І, це буде важко, бо це, вони люди, їм треба допомагати, щоб їм було тепло. Але наразі, як це робити, там, з нашою потужністю, я не знаю, це буде виклик, я вважаю. Хотілося б справді таку потужну хвилю волонтерства, от як перший місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли всі максимально долучалися, хтось потроху тягнув одіяло, подушку, розкладушку, все в кого що було. От нам, мені здається, перед зимою потрібна така хвиля волонтерства та небайдужості від дніпрян. Дякую вам, Максиме. У багатьох людей в Україні
поза нашими кордонами нашої країни. Волонтерство – це вже як стиль життя. Наскільки складно зібрати команду однодумців, аби вона працювала так, як єдиний потужний організм, ніхто не вигорав, у всіх була мотивація і все ж всі трималися разом і працювали задля перемоги? Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що ось цей стиль життя, який полягає в тому, щоб допомагати ближньому, аби допомогти не тільки своїм знайомим, а й навіть людям, яких ти бачиш вперше в житті, він наразі є притаманним не лише нашим, скажімо так, європейським партнерам та людям, які проживають на Заході, а й українцям. І ми це довели. І ми, більш того, ми показали, що ми у цьому перші в світі. Що допомогти один одному так, як можуть це зробити українці, швидко, якісно та безкорисно, можуть точно не всі. Тому це дійсно для багатьох став вже стиль життя. І я знаю багатьох людей, які не можуть прожити і тижня, не долучившись до якоїсь волонтерської активності. Це вже якось само собою розуміючися. Водночас, щодо створення якраз команди однодумців та розроблення та впровадження волонтерських проєктів, то я можу сказати, що все так чи інакше зав'язане на ідеї. І ідея сьогодні у всіх об'єднуюча – це перемога України. І всі люди, я впевнений, об'єднані цією ідеєю і розуміють, наскільки вона точно буде, неодмінно. В цьому немає жодних сумнівів, жодних вагань. Питання лише коли. І звичайно, що всі хотіли б її наблизити якомога швидше. Саме тому от якраз і команда волонтерів «Співдії» працює, скажімо так, в єдиному ключі, в єдиному пориві та реалізує всі наші благодійні та гуманітарні проекти. Скажіть, будь ласка, як втриматися в плані от вигорання? Я знаю, що багато волонтерів все ж вигорають. І ми розуміємо, от команда «Співдії» по всій Україні – це, мені здається, десятки волонтерів, а то й сотні. Більше, ніж 3 тисячі волонтерів. Боже, тисячі волонтерів. І це єдиний такий організм. До речі, наскільки складно було організувати саме системність допомоги, комунікацію між містами? Я хотів би сказати декілька слів і передати якраз слово Ірмі, тому що вона якраз цю тему і почала. Все насправді у нас тримається на власній ініціативі, власному бажанні допомогти, і, звичайно, на молоді. Мабуть, зараз головним фундаментом не тільки нашої волонтерської організації, а й інших є якраз активна молодь. Активна молодь, яка вирішила для себе не їхати з України, а залишитися тут і допомогти їй. А ті, хто за тими чи іншими обставинами були вимушені виїхати, допомагати за кордоном. Тобто, знову-таки, от в основі всього лежить молоде покоління, яке жадає змін, яке точно не бачить себе в лоні так званого «руського міра». Це те покоління, яке знає, яку державу вони хочуть, і впевнено до цього крокують. І вже ось якраз про вигорання та підтримку команди я передаю слово краще Ірмі, тому що, як знову-таки, це зайвий раз можна сказати, що дійсно Ірма подавала одну з найуспішніших волонтерських команд в Україні загалом. Дякую, дуже приємно. Це дійсно, це молодь. Я пам'ятаю, як ми запускали наш хаб, і ця ідея вже була, там ми всі були до цього готові, але річ у тім, що де брати людей? Ну, ти нічого кращого не знайшов, як відправити смс-повідомлення, що молодіжний центр починає працювати без деяких там уточнень, але ми починаємо, ми запускаємось. І наступного дня зранку о 9-й годині в мене вже була така толпа наших людей, це була саме молодь. Ми почали працювати, вони трошки не розуміли, що відбувається, бо вони привикли до однієї роботи молодіжного центру, що їм допомагати, а тут потрібна була їх допомога. І потім пройшов такий переламний момент,
Це, мабуть, такий самий показниковий для мене був. Вони почали приводити своїх батьків. Це був той момент, коли не молодь за батьками, а батьки за молоддю пішли. Це було дуже круто, бо це вже були трошки старші люди. Є такі моменти з гуманітарною допомогою, де не зовсім потрібні молоді люди, а де потрібно щось там. Людина більш досвідчена, і вони почали працювати разом. Потім, звісно, ти вже починаєш розуміти, що ось молодь трошки починає вигорати, ти починаєш теж включати свій мозок трошки по-іншому. Ти потроху роботи молодіжного центру перестраюєш і починаєш робити щось так, щось вже для молоді, бо вона трохи втомилася, їх треба підтримувати. Потім у нас вже з'явився психолог, і це були розвантажувальні такі тренінги, в яких спочатку молодь, потім молодь зі своїми батьками. І в мене ще є така неймовірна ланка, яку я взагалі про це ніколи не могла подумати і не думала. Це люди, які мають статус ВПО, які приходили за допомогою. Вони стоять і кажуть, ну, дякуємо за допомогу, але ми хочемо щось робити. Ми хочемо робити, ми хочемо працювати, можна ми будемо приходити до вас. Ну, звісно, це дуже важко, коли ти вже до колективу будеш допускати нових людей. Є, звісно, якісь теж випробування на це, але в мене наразі є дуже багата кількість людей, які отримали у нас допомогу. Вони лишилися у нас у місті, і вони тепер теж волонтери і допомагають. І ми дуже намагаємося їх якось розвантажувати. Інколи трохи там треба десь надавити на них, щоб вони пішли на якийсь там або заход, або там приймали участь щось крім волонтерства. Бо вони вже такі, ми хочемо перемоги, ми повинні це зробити і все. Вони пруть як танки, і ти їх не зупиниш. Але ну, звісно, їх надо чимось там радувати, якимись малими дрібничками. Тому, коли ми тепер, у нас є молодіжний центр, у нас є Співдія, це все один такий організм. Але коли ми робимо заходи для молоді, да, там, для міста також, ми завжди залучаємо наших волонтерів, і вони, окрім того, що вони там роблять, фізично працюють, там збирають цю гуманітарну допомогу, видають її, вони також приймають вже участь у наших заходах і долучається до всього цього, тому це є для них розвантаження. Клас. На жаль, наш ефірний час закінчився, і дуже вдячна, що сьогодні до нас прийшли. Вдячні ми безмежно всім волонтерам України, Дніпра, кожного міста, які наближують нашу перемогу, які вбивають ворога. Вбивають, ну, не фізично, а от саме морально. Бо мені здається, для Росії найгірше, коли українці вірять у себе. І чим більше, тим краще. І єднаються. А ми зараз єдині, як ніколи. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Максим Свисенко, керівник всеукраїнського проєкту «Співдія Шелтер», та Ірма Гнініашвілі, керівниця «Співдія Хаб» у Дніпрі. Говорили про те, як в Дніпрі функціонують гуманітарні штаби міста та як переселенцям отримувати допомогу. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук, дякую, що були з нами.